Вітаю, ви дивитесь телеканал «Марту». У студії Наталія Якобсон. Це програма «Діалог». Сьогодні до діалогу ми запросили Олену Туєву, начальника міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради. Я вас вітаю, здравствуйте. Добрий вечір, добрий день. Так, Олена Юрівна, хотілося б розпочати з того, що ви нещодавно приступили до обов'язків начальника міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю, однак вже можете розповісти про певні перші результати роботи. Так, я призначена начальником управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради 29 липня цього року. Ну, хотіла б розпочати, що я тривалий час працювала юристом, представляла забудовників інтересів в суді, частково стикалась із управлінням Державного архітектурного контролю і з управлінням Державної архітектурної інспекції Миколаївської міської ради. Представляла інтереси забудовників в суді. Триваючий час, порушуючи питання про систему контролю, про те, яка вона недосконала, до мене звернулась з Миколаївської міської ради з проханням, якщо хочу щось зробити, зроби це сама. І запропонували посаду начальника. Тобто тепер ви по інший бік працюєте, якщо можна так сказати. Да. Але ви вчили цю систему і зсередини, і ззовні. І ззовні. Тому... В якійсь мірі мені легше, в якійсь тяжче, тому що різні боки, різні взгляди на ситуацію, яка склалася. Переді мною стояли задачі вдосконалити системи контролю, збільшити перевірки, збільшити, удосконалити їх проведення, удосконалити так, щоб можна було в суді відстоювати інтереси контролю, інтереси міста і не лише забудовників, а і ті, хто оскаржує дії забудовників. На теперішній час, в період з 1 серпня цього року по 30 вересня, нами проведено вже 123 перевірки. Для порівняння, за 7 місяців було проведено 138 перевірок. Тобто ми за два місяці провели майже стільки перевірок, скільки було проведено за 7 місяців. У нас зараз стильно і модно працювати в турборежимі. Так? Ви теж приступили до обов'язків в турборежимі. Що вдалося виявити, можливо, під час тих перевірок такого глобального, того, чого й самі, може, не очікували? Ну, ми наклали штрафів на 600 тисяч. Тобто із глобального це, звісно, там Бузький бульвар 5. Це перша справа, яку я розглядала як начальник. Там були облаштовані бордюри невідповідно до норми в ДБН. На теперішній час підрядник погодився з нами, відкликав позов до суду та готовий сплатити штрафний санкцій. Тобто, шляхом переконання. Спочатку шляхом винесення постанов, а потім вже шляхом переконання, тому що підрядник зрозумів, я так розумію, адвокат йому пояснив, що справи немає. І ще з глобального це космонавтів 142, це скасування дозволу на початок виконання будівельних робіт АТБ «Інвест». Надійшло дуже багато скарг, було призначено захід контролю, і під час контролю вияснилось, що замовник та проєктант не зробили обстеження приміщення, тому не мають можливості виконувати роботи з втручанням в несучі конструкції. На підставі цього було скасовано дозвіл. Не оскаржено до суду, справа знаходиться на виконанні в ДВС. Якщо трошечки вникнути, пояснити нашим телеглядачам обов'язки очолюваного вами управління, які саме послуги надає ДБК, тому що я знаю, що часто вас плутають з іншими контролюючими органами, через що виникають деякі непорозуміння. Ми здійснюємо свої свої повноваження на підставі порядку 553-го, це постанова Кабінету міністрів від 2011 року, та на підставі статті 41 Закону про регулювання містобудівної діяльності. Відповідно до цих нормативних актів, ми маємо право здійснювати перевірки лише під час виконання будівельних робіт. Тобто роботи виконуються, ми маємо можливості вийти на об'єкт. Роботи
не виконуються. Тобто, в разі, якщо будівля побудована у 2011 році, прийдіть, перевірте її законність, ми не маємо повноважень, тому що, ну, як юрист, я розумію, що ми програємо справу в суді. Ми вийшли за межі своїх повноважень, порушили статтю 19 Конституції України. Витратили час, ресурси людські, так? Да. Задармо. А тому в мене прохання, у разі, якщо надаються скарги, звертати на це особливу увагу. Тому що ми не можемо вийти, ми будемо писати, що інспектор вийшов, потратив час, встановив, що виконання будівельних робіт не відбувається, тому наших повноважень відсутні. Крім того, ми реєструємо декларації, повідомлення, дозволи СС1, СС2 і ті, які на підставі будівельних паспортів. Угу. В Україні існують так звані посередницькі організації, можливо, це болюче питання, не знаю, що вони начебто виконують функції зв'язку між ДБК та учасниками містобудівного процесу. Це шахрайські організації, на підставі чого вони працюють, і чи потрібні вам взагалі такі посередники? Ну, посередники до цього кабінету не заходять. Я завжди розмовляю лише з замовниками, ми завжди йдемо на зустріч з замовником. Я як юрист надаю консультації, мабуть, навіть за межами чи тих, яких повинен надавати начальник, і вважаю, що посередники взагалі не потрібні. Посередники беруть грошові кошти, начебто розробляють вам проєктну документацію, яка не розробляється, а насправді подають повідомлення, які зазначені недостовірні дані, і якщо ми вийдемо їх перевіряти, то з'ясується, що дані недостовірні, повідомлення, чий дозвіл буде скасований, і замовник понесе штрафні санкції. Тому я пропоную, у нас вівторок, четвер, з 9 до 12 йде прийом громадян. Приймають дозвільники, інспекційний відділ, юристи. У разі спірних питань приймає начальник або заступник. Звертайтесь до нас, ми вам надамо консультації, роз'яснимо, як вам зробити це по закону. Тому що начальники можуть змінюватися. Але в разі, якщо у вас документи зроблені по закону, від цього нічого, ну, від зміни начальника не буде залежати ваше майбутнє. А були такі прецеденти, коли люди звертались, сказали, що ми сплатили гроші посередникам, де наші документи? Ні, чи на щастя з таким не стикалися? Ні, таких випадків у мене не було. Ну, мабуть, єдиним посередником, якщо його можна так назвати, так, зараз є центр надання адміністративних послуг, це така установа у нас в місті, як і в кожному. Які саме послуги можна замовити з його допомогою, наскільки це зручно чи незручно, чи все ж таки краще звертатися до вас? Ні, центр надання послуг – це своєрідний контроль, в тому числі за нами. Тобто ви подаєте через них декларації про готовність об'єкта до експлуатації, заяви на дозвіл, і вони вже нас контролюють стосовно строків. Тобто звертатись напряму до нас можна за консультаціями. Тому що центр надання адмінпослуг консультації не надає, ну, або надає не в тих межах, яких можемо надати ми. А документи, крім повідомлень про початок виконання будівельних, всі подаються через центр надання адмінпослуг. Наскільки я знаю, зараз там 7 таких послуг, так? Якщо не помиляюсь. Так, да, це декларація про готовність об'єкта до експлуатації, дозвіл, заява на дозвіл, заява на видачу сертифікату, декларація про готовність об'єкта до експлуатації по СС1, повідомлення по БУД-паспортам, повідомлення по СС1 про початок виконання будівельних робіт і повідомлення про підготовчі роботи ви надаєте безпосередньо до ДАБІ, до ДБК через приймальну. З якими порушеннями на будівництві ви стикаєтесь найчастіше? Яку відповідальність несуть зараз порушники згідно з чинним законодавством? Ну, скільки їх виявлено з початку року? Я не знаю, чи компетентні ви зараз відповісти на це запитання. Мабуть, вивчали його, переконана в цьому. І хотілося, щоб ви озвучили нам певну статистику. Ну, певна статистика, я озвучила спочатку, це проведено за 7 місяців 138 перевірок, за 9 місяців ще проведено 123 перевірки, ну, за 2 місяці проведено 123 перевірки. Загальна сума штрафів складає 977 тисяч, за 2 місяці стягнуто 670 тисяч, накладено штрафів, стягнуто 300 тисяч.
найчастіше порушення – це недостовірні дані. Угу. Тобто зазначений проєктувальник не розробляв проєктну документацію або розробляв її не в повному обсязі. Це не здійснення технічного нагляду на об'єкті, що є обов'язковим, тому що саме технагляд може встановити, є порушення відповідно до ДБН чи ні, є відхилення від проєкту, підписує акти на скриті роботи. Тобто незабезпечення цього становить те, що під час експлуатації виявляється, що об'єкт або не може експлуатуватися, або починає руйнацію. Тобто, це найчастіше. Відсутність виконавчої документації на об'єкті. Які штрафи від і до для порушників? Взагалі залежить від фізична це особа чи юридична. Угу. Фізична особа у нас притягнеться до адміністративної відповідальності відповідно до КОАП. Там штрафи від 4 тисяч до 10 200. Тобто 4 250 це за порушення виконання будівельних робіт на підставі будівельного паспорту, тобто це житлові будинки, в яких оформлена земельна ділянка, вони звертаються до департаменту архітектури, отримують будівельний паспорт, а у разі, якщо не отримують, ми їх притягуємо за це до відповідальності. 10 200 – це будівництво СС1, тобто, це, допустимо, реконструкція квартири, це вже СС1, і без отримання дозвільних документів, без отримання у разі потреби містобудівних умов, карається штрафом. Юридичні особи у нас притягуються до відповідальності у сфері містобудівної діяльності на підставі закону. Там штрафи сягають від 30 тисяч і до мільйону. Угу. А є такі порушники? Взагалі, я знаю, що ви можете працювати лише на незаконних так званих забудовах, якщо там є сам забудовник, так? Так, да, якщо є суб'єкт містобудування. Угу. Це дуже прикро в зв'язку з тим, що у нас... Зв'язує руки? Так, да, це зв'язує руки, тому що суб'єкт містобудування, розуміючи про те, що його... скоріш все, притягнуть до відповідальності, він розпочинає скриватися, не виходить на зв'язок, а законодавством не передбачено, як, допустимо, судді, да, вони дають інформацію на своїй веб-сторінці і розглядають справу. У нас, на жаль, цього не передбачено. Тобто, незважаючи на те, що ми розміщуємо інформацію на веб-сторінці, але без суб'єкту містобудування ми не можемо. В такому випадку ми кажемо про недопуск, але судова статистика, на жаль, не на нашій стороні. Не на вашому боці, так, в цьому випадку. А взагалі передбачаються в майбутньому, можливо, в законодавстві якісь зміни, можливо, є якісь законопроекти у Верховній Раді? В законодавстві зміни передбачаються. З 1 грудня вступають зміни, які ще скасовують більше наших повноважень, тобто урізають їх. Тобто не полегшують вам життя. Да, але із позитивного, з 1 січня 2020 року розпочинає роботи кабінет забудовника. І повідомляти про перевірку ми будемо саме в цьому кабінеті. Тобто отримали листа, не отримали листа. У разі, якщо інформація буде в кабінеті забудовника, ми будемо казати про недопуск. І в будь-якому випадку, навіть у разі недопуску, ми можемо надавати приписи про зупинення виконання будівельних робіт. Тобто, у разі, якщо запрацює цей кабінет, на теперішній час припис у разі недопуску ми надавати не можемо. Угу. В цьому випадку, якщо ви порушників виявили, і чи є якийсь арешт, припинення цього будівництва, чи все залежить виключно від забудовника? У разі, якщо суб'єкт містобудування присутствує або його повноважена особа під час здійснення перевірки, ознайомлена з правами та обов'язками, у разі, якщо виявлено, що будівельні роботи виконуються без належно оформлених дозвільних документів, але або без з порушенням ДБНів або проєктної документації, ми маємо право після завершення проведення перевірки в останній день надати припис про зупинення виконання будівельних робіт, про оформлення відповідних документів або надати припис про
добровільне знесення. У разі, якщо ми розуміємо, що отримати дозвільні документи неможливо, це в разі, ну, як на будівельників 10/1, вони будуються на червоній лінії, оформити дозвільні документи. Що таке червона лінія? Поясніть нашим телеглядачам. Червона лінія встановлюється в місті Миколаєві. Це лінія тротуарів, доріг, де будівництво неможливо. Тобто з червоними лініями забудовник має можливість ознайомитися в департаменті архітектури під час отримання містобудівних умов. І не лише, наскільки ми знаємо, там є зараз ще й електронна карта, на якій є ці позначки. Да. Або планується б найближчим часом з'явитися ця карта. А що, ну, взагалі ця ситуація проблемна з будівельників 10/1? Там дуже проблемна ситуація. Перевірки були розпочаті в квітні місяці, але були проведені по іншому адресі, тому що там путаниця в адресах. Було проведено перевірку на проспекту Міра 4/1. Після отримання особистого доручення від мера, вже після того, як я стала начальником. Тобто втрутився міський голова? Так, да, на парадному засіданні втрутився міський голова в цю ситуацію і наполягав на негайне проведенні перевірки. А коли була розпочата перевірка, з'ясувалося, що була зазначена та адреса, ми звернулися до БТІ, з'ясували, що там за ці адреси, це будівельників 10/1, нами проведена двічі перевірка, були накладені штрафні санкції за недопуск, надано припис на негайне зупинення виконання будівельних робіт, припис не був виконаний, був наданий припис про добровільне знесення, припис не був виконаний. В теперішній час нами підготовлена позовна заява про зобов'язання знесення самочинного будівництва. В ближайший час буде направлено до суду. А скільки, як правило, тривають судові розгляди по таких справах, якщо, ну, дійсно вже всі перевірки пройдені? Ми будемо розглядатися в порядку КАСУ, це Миколаївський окружний адміністративний суд. Цей суд розглядає справи дуже швидко, тому я сподіваюся, що ну, максимум через 6 місяців ми отримаємо рішення суду. Тобто півроку – це максимально швидко? Це максимально швидко для суду. Угу. Я знаю, що, ну, є ще якісь такі певні об'єкти, які викликають теж, ну, не сказати гнів, так, але, ну, перевірки на цих об'єктах були. Розкажіть, будь ласка, там на тих же будівельників, так, 7А, наскільки я знаю. Так, да, будівельники 7А, там двічі був недопуск. Справа зараз розглядається в суді. Було притягнуто до відповідальності не лише замовника, а і проєктанта, тому що ми вимагали від проєктанта надати проєктну документацію. Вимогу було не виконано. За невиконання вимоги проєктанта було притягнуто до відповідальності. Справа знаходиться в суді. Їм були скасовані ДАБІ Миколаївської області містобудівні умови, але ми не маємо можливості скасувати дозвіл у зв'язку з тим, що ухвалою суду накладена заборона ДБК Миколаївської міської ради вчиняти будь-які дії до розгляду справи по суті. Угу. У зв'язку з чим така ситуація відбулася? У зв'язку з тим, що підприємство звернулося до суду про скасування рішення, про скасування містобудівних умов, і під час процесу був накладений арешт. Взагалі, ну, багато справ подібного роду в судах зараз перебуває? Да. В зв'язку з тим, що темп перевірок став дуже швидкий. Інтенсивніший. Інтенсивніший, да. Справ до суду стало дуже багато, ну, у нас в штатному єдиниці два юриста, тому, думаю, справимося. Інспекторів нам не вистачає, тому що об'єм дуже великий. Ну, я за день розписую на інспекторів, ну, не менше 10 скарг. А кожна скарга – це направлення. Кожне направлення – це термін 10 робочих днів. Тобто ми повинні розмістити на сайті, на веб-сайті Миколаївської міської ради інформацію, видати наказ, направлення, надіслати листа, тому що
Листи ми не зобов'язані надіслати, але щоб уникнути спірних ситуацій, ми направляємо листа на адресу замовника, підрядника, особи, що здійснює технагляд, про проведення перевірки. Потім проводимо перевірку, складаємо акти, приписи. А в штаті в мене на теперішній час 5 інспекторів. Одна одиниця не заповнена, але ми найближчим часом заповнимо її. І дійшло до того, що один із моїх заступників виконує роботу не заступника, а інспектора. Так, ну я знаю, що це не всі незаконні забудови, які зараз турбують вас так і викликають такий інтерес, не інтерес. Ви казали про підприємство «Дикий сад». Що там за ситуація? Там ситуація, до нас звернувся народний депутат стосовно того, що там виконуються незаконні будівельні роботи. Підприємству передана земельна ділянка під облаштування елінгів. На теперішній час там двохетажні забудови, капітальний, які будуються і частково експлуатуються. Під час здійснення контролю було встановлено, що дійсно є договір оренди, але без облаштування нерухомого майна. Встановлено, що нерухоме майно є, воно не оформлено, експлуатується і продовжується будівництво. Після цього було притягнуто товариство до відповідальності у вигляді штрафу 72 тисячі за будівництво, 72 тисячі за експлуатацію. Ви сказали, що на одного інспектора в день по 10 скарг розписуєте. Хто, від кого надходять ці скарги зазвичай? Зазвичай від громадян. У мене сусід в 2011 році побудував сарай. Прийдіть, розберіться. Або в мене сусід облаштовує паркан. Ну, ми виходимо, встановлюємося, що це не наше повноваження, і відправляємо там стосовно паркану, це повноваження адміністрації. Або там сусід переніс тамбурну двері. Тобто, ну, такі скарги, на які ми повинні відреагувати, але я розумію, що це час, який інспектор потратив на дорогу, потратив на спілкування. Тобто на розміщення об'яв, направлень, але це не дасть жодного результату. А подальша процедура, ви перенаправляєте ці скарги в ці управління? Так, ми направляємо в ЖКХ, на адміністрацію стосовно їх повноважень. Ну, тим не менш, здійснюєте все ж таки допомогу навіть таким чином. І хотілося б, може, до кінця року ваші якісь плани, або вже на наступний рік щось собі запланували? Ну, до кінця року, ну, плануємо підвищити качество перевірок у будь-якому випадку, тому що, як я кажу інспекторам, ми повинні таким чином писати акти і протоколи, щоб не лише притягувати до відповідальності, а виграти справи в суді. Ну, глобальні плани – це побороти, звісно, корупцію, побороти посередницькі послуги, донести до громадян, що посередники вам не потрібні, вам потрібно звертатися до управління, вам потрібно почати працювати в руслі закону і робити все так, щоб будь-які ваші документи, навіть через тривалий термін, ви могли відкрити повідомлення про початок, закінчити будівельну роботу через там 10 років, і ваші документи були чинними, дійсними, дійсно були зроблені відповідно до закону. І ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, у вас дні прийомні, це вівторок, четвер з 9 до 12. В будь-якому випадку проводить інспекційний відділ, дозвільний відділ, юристи. У разі спірних ситуацій проводить або заступник, або особисто я. Я вам дуже дякую за змістовну розмову, за те, що покликали нас до вас. Хочу нашим телеглядачам нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з Оленою Туловою, начальником міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Вам дякую за увагу. Лишайтеся з телеканалом «Март».